під час служби, звісно, я думав про те, що я обороню Україну. Ми були завжди наготові. Я вважаю, що в армії я переосмислив саме життя. Кращі друзі людини – це були кішки та собаки. Ще з маличку мене тато готував про те, що я повинен бути піти в армію. Тобто він служив, його дід служив, у нас така традиція сімейна. Страшно любив машинки і собак, котів, везде на корми, везде всіх, дуже такі, і любопитний був. До зони проведення операції ООС я потрапив у 19-му році. Я був у Донецькій області. Я була категорично проти, але він поступово якось знайшов потрібні слова. Я сказала, що це твоє життя. Я тебе дуже люблю, дуже за тебе переживаю, молюся і все. Але ти повинен сам зробити вибір. Він сказав, мама, я вже давно зробив вибір. Звісно, багато було хвилювань. В незнайомій місцевості знаходився, турбувався про це. Але так як у нас був дуже дружній колектив, ми це стійко переносили. Мене ось час мороз по шкурі, я не можу за це балакати, бо я не знала. Він зі мною завжди був на зв'язі, і в армії, і в АТО. І я завжди кажу, китулечка, я йому казала, як ти там? Бабуль, у мене все отлично. Все отлично, я не знала. Як прийшов він вже з АТО, з армії, я узнала, що він був в АТО. Там шрам, там те, там все. А що це? Так, бабуль, так, бабуль. Обстріли на мене впливали більш-менш спокійно. Перші ночі я не міг заснути, але потім вже через час я до цього привик. Ми жили у бліндажах, і ця труска завжди там десь поруч. Не зрозуміло, як вона близько чи далеко була, турбувала. Коли він повернувся з армії, він дістав ці медалі і сказав, мама, це для тебе, і віддав мені. І вони знаходяться у мене, він живе окремо, а медалі для мами. Я вважаю, що державна та особиста незалежність, вони нероз'ємні. Незалежність – це коли Україна у нас буде вільна, ніхто на неї не буде посягатися, там ми будемо і керувати так, як це.